Добрий день. Доброї ночі. А чого ви тут стоїте? Ну, ви зупинили мене. Хто вас зупинив? Ну, палки махнули, я зупинився. Якою палкою махнув? Полосатою своєю. Не махав я. Як це не махав? Махнули? Так, коротше, пасажир, дайте, дивіться, у нас сьогодні Новий рік, не вистачає на шампанське. Багато? Ну, гривень 100. І можна буде поїхати? Та, звісно, давайте. Що, візьмете? Та, звісно, а хто не бере? Серйозно? Класний вопрос. У вас там тут все в порядку? Да, ніхто нічого. Ні, ніхто не пив, всі трезні. Ніби якийсь запах є. Полтинник хвата? Ще полтинничок, давай. Ще полтинничок? Ах!